50 підприємств, конструкторських бюро та наукових організацій налічує сьогодні авіабудівна галузь України. Відтак, в держави є все, аби налагодити повний цикл літакобудування і віднайти свого покупця на світових ринках. Причини, з яких цього досі не сталося, окреслив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час візиту на завод «Антонов». Не кожна країна у світі може будувати літаки. Україна має такі технологічні рішення, має все для того, щоб практично повністю від нуля будувати літаки, які мають попит в світі. Але, на превеликий жаль, з тих чи інших причин розвиток «Антонова» стримувався, а інші авіабудівні компанії, вони розвивались в цьому сегменті. В тому числі, я думаю, що ні для кого не секрет, що і російські компанії в тому числі. Саме через розірвання співпраці з Росією будівництво літаків «Ан» наразі призупинилося. 60% комплектуючих до них постачалося із Російської Федерації. І ось вже близько 2 років відбувається заміна на українські та іноземні аналоги. Тільки в літаках Ан-148 та Ан-158 необхідно замінити 5400 елементів. Самолети проходять зараз програму імпортозаміщення. Ви всі знаєте, що у нас розорвані відносини з Росією, а на самолеті у нас знаходиться комплектуючих, це 60% комплектуючих. Це производство Російської Федерації. Ми підібрали заміну комплектуючих. Це є українські підприємства, такі як ФЕД, Харків, ХХКБ, Екран. Значить, і багато підібрали западних комплектуючих, які повинні бути встановлені на самолеті. В уряді впевнені, Україна має налагодити серійне виробництво своїх літаків. І не лише з метою експорту, а й для здійснення внутрішніх авіаперевезень. Задля цього Кабмін долучився до процесу відновлення продуктивної роботи українського авіаконцерну. Ідея наступна – знайти ресурси, надати можливість виробляти літаки. Ці літаки ми маємо поставити на авіалінії України. У нас є державна компанія «Україна», є приватні компанії. Але я вважаю, що ми тоді зможемо продавати літаки, коли самі на них будемо літати. І сьогодні наше завдання саме полягає в тому, щоб налагодити серійне виробництво. Після огляду виробництва голова уряду провів нараду з представниками авіабудівної галузі щодо пошуку шляхів і стимулювання розвитку українського літакобудування, реалізації міжнародних проєктів та створення нових зразків авіаційної техніки.